А ви любите читати? Тоді ми вам розповімо 5 найкращих дитячих книжок від 0 до 4 від бабасіків. Дивіться далі. Привіт усім! Вітаємо вас на каналі Бабасіки. І в цьому відео ми вам хочемо розповісти про наші улюблені книжки. Ми з Любомиром, книголюби, так? Книгомани ми з тобою. Ми постійно купували нові книжки нашому сину і можемо зараз робити вже деякі висновки, які книжки найкраще купувати, в який період. Отже, поїхали. Перші книжки, які були у нас, це, ну, важко назвати це книжками, це різні карточки, які потрібно починати якраз показувати дітям, в принципі, нуль плюс. От Денис на ці карточки дуже любить їсти. А Любомир її завжди дивився. Перша улюблена книжка, яка з'явилася в нашого сина, це, ну, перша з'явилася «Улюблені вірші 2», яку нам подарувала наша хрещена, а друга – це «Улюблені вірші», перша частина. Ось так вони виглядають. У нас вони вже дуже зачитані, вже дуже в такому непроглядному вигляді. Але тим не менше, моя особиста думка, що перша частина трошки виграє, трошки краща. Наприклад, наш віршик, один з улюблених бадяка-маняка. Знаєш його? Так, він мені улюблений. Ти улюблений. Найбільша перевага цієї книжки в тому, що ці віршики легко вчаться. І ми дуже класно тренували пам'ять саме завдяки цим віршикам. Або, наприклад, оцей наш віршик «Їду-їду на коні, а мурашка на мені». Геть мені не важко так вести мурашку, бо я їду на коні, а мурашка по мені. На мені, бачите, вже пройшло 3 роки, і ми вже ці книжки майже не пам'ятаємо. Моя думка, що ці книжки реально потрібні, повинні бути в кожної дитини в такому віці. В принципі, я думаю, це рік плюс. Наступна книжка, мабуть, на 2 роки ми її придбали. Це ця книжка Річарда Скаррі «Місто добрих справ». Спочатку у нас була оця правда книжка «Автівки, вантажівки та все, що рухається», потім це «Місто добрих справ». Це так звані вімельбухи, хоча їх не можна назвати класичними. Вімельбухи, до речі, це книжки, в яких немає букв, тобто немає тексту, а лише малюнки. То в цих книжках є невеличкі такі ремарки на сторінках. А в тівках, тобто якщо у вас хлопчик, то це буде дуже цікаво. На кожній сторінці зображені багато різноманітних транспортів, причому деякі з них просто вигадкові. Ось, наприклад, мітлоцикл. Або тут є морквомобіль, або крокодиломобіль. Тобто є такі смішні розважальні малюночки, і вони реально відволікають дитину, ну, сиромобіль, так, якому їдуть мишки. Деякі наші знайомі казали, що це занадто, але це насправді розвиває увагу і фантазію. Я думаю, що дітям це дуже потрібно. Наступне ми купили «Місто добрих справ». Вона, мабуть, трохи перевершує попередню книжку, тому що тут є конкретні дії. Наприклад, будуємо нову оселю. І тут розписано весь процес побудови будинку. Саме з цієї книжки Любомир вивчив, що таке каналізація і куди потрапляють те, що йде в унітаз. Деякі ірочки в нас потрапляють в унітаз випадково. Ось це мій улюблений віршик. Оце мій смішний, я його краще люблю. Так, це пан Пампушка, так? Пан Пампушка. Я люблю, бо він все викидає і каже, це мені гадотне. Є такий пан Пампушка, який їде в потязі, і він не може млинці посмажити так, щоб вони потрапили на сковорідки. Вони вилітають у нього через вікно. Ну, дітям це дуже смішно, не знаю, ми скільки разів дивились цю книжку, і стільки разів ми сміялися. Наступна книжка, вже там, мабуть, 2,5 плюс «Азбука хоробрості». Ось ця книжка про те, як боротися з страхами. Якраз цей період починається у дітей, проблеми з тим, що вони бояться то темряви, то бояться що, пилососів, так? Що у нас ще боялися? Павуків та інше. І ось тут така чудова мишка Сонька, яка всього боїться. А є хто? Їй це розповідає. Їжачок? Ромчик, так. Їжачок. А якщо вона може мати? І я можу зламати пилососа. Взагалі ця книжка вчить, як... Мої улюблені смачні суші. Суші.
Ця книжка вчить, як не боятися темряви, наприклад. Ось темнота, це не страшно. Не боятися павучків, як не боятися переходити дорогу, про метро, про ліфт, про дрель. Ось така страшна наша електрична дрель. Бачите, яка вона страшна? І Сонька її дуже боїться. Я не боюся таке. Наступні книжки, які я хочу відмітити, це наші улюблені Мануель і Діді. Спочатку перша книжка Мануель і Діді, потім Любомир сам вибрав собі на форумі книжок ось цю книжку, другу частину. Мануель і Діді, ось вони дві. Ой, Боже, Денис, то він з'їв пінгвінів. Денис, що ти робиш? Мануель і Діді. Ці цікаві історії, такі маленькі, коротенькі історії про таких цікавих мишок. Мануель і Діді. Мануель завжди був такий цікавий, він був винахідливий і з ним завжди було весело. Ось це друга частина про мишечих пригод Мануеля і Діді. Ось винахідник Мануель, мишка така помаранчева. Вона таке придумала цікаво, знайшли вони фотель. І вона зробила там коліщатка, і фотель покотився згори, і вони потрапили у воду. І остання, п'ята книжка, про яку хочу вам розповісти, це неймовірна історія про велет-грушку, яку ми ще досі дуже часто читаємо. Автор Якоб Стріп – це датський письменник, і тут дуже цікава історія. Дивіться на цій ілюстрації, тут є місто, сонце, в якому живуть жителі. І де сталася цікава пригода, ну, про яку ви почитаєте потім. Ну, найголовніше, подивіться, які тут цікаві ілюстрації, які тут цікаві герої. Ось таку велет-грушку вдалося Мічу і Себастьяну виростити. І потім вони на ній попливли. Вона виросла величезна, і вони з неї зробили насправжній корабель. Ось ви побачите, бачите, як велет-грушка відпливає. І наш улюблений момент про привидів. Які літали біля Смоляного моря. Любомир раніше боявся привидів, але постійно повертався до цієї сторінки. А тепер ти привидів не боїшся? Трошечки. Трошечки залишилось. Ось, наприклад, був дракон, але як потім виявилося, його зробив один винахідник. І бачите, тут все так продумано. Дуже цікаві ілюстрації, дуже цікаво читати, дуже цікавий кінець. Для хлопчиків зайшла просто на ура. Ми ще досі її дуже часто читаємо. Отже, від нуля до року рекомендую дивитися карточки. Від року, тобто з року до двох, найкращі книжки – це улюблені вірші. Дві частини. Перша і друга частина. Наступна книжка – це «Вімельбахи» Річарда Скаррі, «Місто добрих справ». Ось у Любомира вона. І автівки, вантажівки та все, що рухається. Потім вже трошки старші, вже, мабуть, 2,5. Це про Соньку. Азбука хоробрості. І 3 роки – це Мануель і Діді, дві частини мишечі пригоди. І 3,5 і 4,5 – це ось неймовірні пригоди про велет-грушку. Читайте, будьте розумними. І обов'язково, якщо вам це відео було корисним, підписуйтеся, ставте вподобайки. А в коментарях обов'язково напишіть, які ви книжки читаєте, чи ваші улюблені книжки.